У міській раді приймають посла Швейцарії в Україні. Клод Вільд приїхав познайомитися з Хмельницьким. Мер Олександр Семчишин представляє місто як таке, що стрімко розвивається і хоче не на папері розвивати міжнародну співпрацю. Шукаємо ті міста, з якими ми можемо мати хорошу взаємовигідну співпрацю в економічній частині, в освітній частині, в культурній частині, в спортивній частині. У Швейцарії в нас немає міст-партнерів, побратимів. І ми готові це недопрацювання виправити з вашою допомогою. Із Хмельницьким співпраця уже розпочалася, розповідає посол. Перед зустрічю у міській раді делегація побувала на заводі «Новатор». Підприємство має наукові зв'язки з технічним університетом швейцарського Цюриха. Ця співпраця полягає у виробництві портативних апаратів штучної вентиляції легень нового покоління. Це справжня знахідка для людей, які проживають за межами великих міст. Ідея такої співпраці виникла у президентів України та Швейцарії вже під час коронакризи. І партнер від України був обраний саме в Хмельницькому. Апарати ШВЛ будуть вироблятися за стандартами ЄС, але коштуватимуть вони дешевше, ніж ті, що є на ринку зараз. Низькою ціною це не означає, що це погана якість, це суперова якість, але вони не будуть такими дорогими, як, наприклад, можуть там видати в Швейцарії чи десь в Штатах і так далі. В нас реально дуже хороший науковий потенціал, в нас кваліфікована робоча сила з хорошим науковим потенціалом, і це дешева робоча сила, якщо, звичайно, прийняти з Європою і Швейцарією. І тому ми можемо бути в цьому плані дуже конкурентними. І в частині медобладнання теж, бо «Новатор», він велику частину медобладнання виготовляв і раніше, але такої малої кількості. Тобто це не було широкоформатне виробництво в невеликих кількостях. Цікавить швейцарських інвесторів і агропотенціал Хмельницької громади. Вони готові вкладати гроші у розвиток невеликих фермерських господарств. А міський голова радить потенційним партнерам звернути увагу на легку промисловість, зокрема на весільні сукні, які шиють хмельницькі виробники. Вікторія Паламар, Юрій Старушкін. Новини міста.